коли проєктували проєкт «Нове життя», частину коштів повинен був дати фонд Пінчука на обладнання для неонатальних реанімацій. От як вони робили у нас є колись «Кінодії». Так. На сьогоднішній день фонд Пінчука не обговорює ці питання ні з ким, тому що цього проєкту немає. І таким чином величезна сума грошей, тому що обладнання, вона повинна... Це є десь приблизно 50% подорожчання проєкту. Тих грошей, які нам треба додати, тому що інкубатори для новонароджених, апарати штучної вентиляції для новонароджених, діагностична слідкуюча апаратура, вона повинна там бути. А ми з вами прекрасно пам'ятаємо, да? Я думаю, що у всіх на слуху, ми коли це питання обговорювали, робоче місце, яке складається з кювеза, апарата штучної вентиляції, слідкуючої апаратури, це приблизно 70 тисяч умовних одиниць. Множимо і знаємо цифру. От і питання. А якщо таких місць у нас реанімація буде на 9 або на 12 ліжок, то таких апаратів потрібно стільки, то а ще додатково потрібно... Ну, суми, я так розумію, страшно навіть підраховувати, щоб себе досягати. Це десятки мільйонів, і тому, без сумніву, і ця сума, до речі, вона порахована, і запит наданий, наші, вельмишановні народні депутати її мають, запит наданий в держбюджет на цей рік.